Як працюють громадські організації під час війни, обговорять в Тернополі. Це дводенний форум для громадських активістів. Участь у ньому беруть 25 людей, які зараз працюють в 4 областях – Тернопільський, Хмельницький, Івано-Франківський та Закарпатський, розповідає керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» Максим Черкашин. Більшість представників – це є релоковані організації, ті, які переїхали в зону активних бойових дій. Протягом 2 днів ми будемо власне розглядати, як вони працюють, ці організації, як працюють організації, які безпосередньо діють і діяли ще раніше на заході України, які є виклики, які є проблеми, як ці організації трансформувалися, адаптувалися під час війни і, власне, що ми будемо робити далі, як ми будемо працювати до перемоги. І ще такий великий пласт, ми трішки вже починаємо мріяти, що будемо робити після того, як переможемо. Одна з релокованих громадських організацій – агенція креативних ініціатив «Більше». За словами проєкт-менеджерки агенції Алли Мельничук, переїхали з Бердянська до Тернополя. До повномасштабної війни, каже, займалися освітніми та культурними проєктами. Тепер в основному допомагають переселенцям, роздають продуктові набори, гарячі обіди, а також відправляють гуманітарну допомогу людям, які залишились у Бердянську. Ми тут відбудовуємо нашу організацію, наші цінності, наші перспективи, які ми запланували собі раніше на форумі. Це, по-перше, знайомитись з місцевими активістами, налагодити взаємозв'язки на новому місці. Ще одна громадська організація, яка цього року змінила напрямок діяльності – «Файне місто». Найбільший фестиваль Тернополя став громадською організацією, яка допомагає полку «Азов», розповідає продакт-менеджерка «Файного міста» Христина Кізлик. За її словами, спочатку боролися на інформаційному фронті, оскільки сторінка фестивалю має багато підписників в Україні та за кордоном. Потім почали збирати гроші для полку, купували транспорт, амуніцію, техніку та медикаменти. А коли кількість пожертв впала, почали організовувати благодійні концерти. Здавалося, зовсім сфера, яка ніяк не можливо дотична бути до війни. Проте зараз ми успішно допомагаємо, передаємо щотижня дуже велику кількість різної амуніції, техніки, машин полковців. Це більше 100 машин, більше там близько 2000 пар амуніції різної, тому що ми передавали літню, а тепер вже в зимову передали. За словами Максима Черкашина, у квітні освітньо-аналітичний центр розвитку громад провів опитування серед громадських організацій, щоб дізнати про їхні потреби. Так виокремили 3 головних проблеми – де працювати, з ким та для кого. Соломія Строз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.